set you hallelujah. Girl set you hallelujah. Girl set you hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Just watch. Work and Travel – одна з найпопулярніших міжнародних програм обміну. Це шанс для студентів денної форми навчання. Вони можуть провести незабутні літні канікули в Штатах. Обов'язковою вимогою є знання англійської мови, як мінімум на середньому рівні. За умовами програми, до прикладу, український студент може провести в Сполучених Штатах зараз максимально 4 місяці. Це травень, червень, липень, серпень. Програмою студенти, вони задіяні в сфері туристичної індустрії, в сфері обслуговування. На таких позиціях, як рятувальники на басейнах, офіціанти, помічники офіціантів, позиції, пов'язані з прибиранням. Тобто це не кваліфікована робота. Але програма побудована таким чином, щоб ця робоча практика, за яку студенти отримують кошти, щоб вона допомогла їм відбити, так би мовити, витрати за програмою. Даніела обрала програму Work and Travel і провела 4 незабутні місяці в США, в Південній Кароліні. Зустріла нових друзів, з якими спілкується і донині. Я працювала на позиції хостес у кафе «Шанейс». В мої обов'язки входило зустрічати гостей та приводити їх до столиків, казати їм, що зараз до них підійде офіціант. А також я їх розраховувала на касі, тому що це був буфет. Мені пощастило, я відвідала не тільки південну частину Америки, я ще відвідала Ніагарський водоспад, Нью-Йорк та Вашингтон. Це було неймовірне завершення моєї програми, і дійсно ці враження залишаться до кінця зі мною. Програма міжнародного культурного розвитку «ОПЕР» – це шанс для молодих людей, які плекають любов до дітей. Бейбісітер – популярна професія в Європі та США. Однією з основних вимог є знання англійської, німецької чи французької мов, дивлячись, яку країну обирає учасник. Програма передбачає, що молода людина, здебільшого це дівчата, може провести один рік в якійсь родині або в Європі, або в Сполучених Штатах, допомагаючи їм з вихованням їх діток. І такий опер, він має повний пансіон від родини, так, він має кишенькові кошти. Часто родина ще оплачує кошти на подорож такого учасника, так, він має відпустку. Наталія їздила за програмою ОПЕР і здобула досвід роботи за кордоном. Обрала для себе Данію. 15 місяців проживала в Копенгагені. Мені пощастило потрапити в сім'ю, де дві дівчинки 17 років і 13 років. Тому я для них, коли я їхала, мені було 20, і я була для них як старша сестра. Вони були наполовину американці, наполовину датчани. Тому це був така досить мультикультурна сім'я, цікавий був досвід. Мені купили машину, і я возила дітей в школу на машині. Це був мій обов'язок вранці, і після школи я мала їх забрати. Один раз в день я готувала вечерю на сім'ю для всіх і ходила за покупками. Цікавим досвідом є також робота на круїзних лайнерах. Учасники програми зазвичай працюють в сфері обслуговування. Перед плавбою обов'язково проходять спеціалізоване навчання з морської справи та на рік відправляються у плавання різними країнами світу. Міжнародні програми є доступними для всіх бажаючих і є чимало фахівців, які допоможуть знайти напрям до душі.